8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Російські бойовики обстрілювали позиції армійців 16 разів. Як і в попередні дні, застосували важке озброєння. Зі 120-х мінометів били по Новомихайлівці. У районі Чермалика окупанти вели вогонь із мінометів 82-го калібру. А під час обстрілу Лебединського застосували протитанкові керовані ракети. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. Двох найманців знищено, чотирьох поранено, повідомили в управлінні розвідки. Сполучені Штати впроваджуватимуть нові санкції проти Росії раз на 1-2 місяці. Про це сказав Курт Волкер, спецпредставник Держдепартаменту США з питань України, під час конференції аналітичного центру Atlantic Council. У такий спосіб Вашингтон буде намагатися посилити тиск на Москву, щоб змусити російську владу домовлятися про врегулювання ситуації на Донбасі. Волкер також заявив, що Кремль не може вказувати іншим країнам, зокрема й Україні, чи приєднуватися їм до НАТО. Нам не вдалося змінити уявлення Путіна про конфлікт на сході України. Росія продовжує його, і я думаю, що тут наші шанси навіть менше, ніж рік тому. Але я все-таки сподіваюся, що Москва не зможе знову перетворити Україну на частину свого цивілізаційного простору. На Київщині затримали правоохоронця, який торгував зброєю та боєприпасами. Їх колишній інспектор поліції охорони отримував із зони проведення операції об'єднаних сил. Товар збував представникам кримінальних кіл через посередника. Його теж затримали правоохоронці під час чергової оборудки. Обом зловмисникам повідомили про підозру. Наразі вони перебувають під домашнім арештом. Ані машини, ані грошей. Фіктивна фірма ошукала потенційних автовласників майже на 4 мільйони гривень. Діяли аферисти в Миколаївській, Харківській, Одеській та Херсонській областях протягом року. В інтернеті розміщували оголошення про купівлю-продаж автівок, обіцяли привабливі ціни. Клієнтів приймали в орендованих офісах, пропонували укласти договір і брали аванс – 30% від вартості машини. Після цього офіс фірми зникав, вона змінювала адресу і телефони. У справі вже затримали 10 зловмисників, їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією. Бюджет у першому читанні ухвалено. Попри всю критику кошторису, яка лунала протягом тижня, нардепи попередньо узгодили документ. Очільник уряду подякував їм. За його словами, документ дасть змогу продовжити реформи. Йдеться про фінансування оборони, медицини, освіти. Відтак, Кабмін разом із представниками бюджетного комітету готуватиме проєкт до другого читання. За регламентом, голосування має відбутися до 20 листопада. На Прикарпатті у відділах субсидій справжній бум. Кілометрові черги і сотні відвідувачів, які намагаються оформити допомогу. Деякі займають місце з 6-ї ранку і по кілька годин відстоюють на холодних сходах. Чому таке ажіотаж, розкажуть наші журналісти. Найбільше в черзі пенсіонерів. Вони не приховують свого обурення. Кажуть, вистояти кілька годин на холодних сходах навіть не всім молодим під силу. Добре, що кабінети такі великі, а люди в адських умовах стоять. Додому ж ніхто не прийде оформляти в субсидію. Якась вийшла бабуся, оце ця жіночка, сказала, вона каже, що 6-ї години стоїть. От тільки зараз звільнилася. Щоб оформити документи, пані Надії довелося навіть відпроситися з роботи. Каже, минулого разу прочекала півдня, але так і не потрапила до кабінету. Сьогодні я 7-ї години прийшла, аби вже встигнути. От ще переді мною 10 чоловіків. За словами жінки, це не єдина черга, яку їй довелося вистояти, перш ніж потрапити сюди. Цього року змінилися правила подання документів. І тепер при оформленні субсидій потрібно надати довідки зі всіх житлово-комунальних служб. А за ними черги не менші. Мені 2 дні треба було б об'їхати газконтору, там дуже велика очередь, енерго. Теж я наймала таксі, аби то все об'їздити. Приймають у людей документи відразу 7 спеціалістів. Кількість заявників збільшилося багато, в нас кожен день черга. Така ситуація через нововведення, які запровадили у Кабміні. Зокрема, якщо раніше деяким категоріям субсидію продовжували автоматично, то тепер люди двічі на рік мають збирати усі документи, аби підтвердити своє право на допомогу. А таких в області 30 тисяч. Оренда житла, тобто внутрішньопереміщені особи. Особи, які є в складі сім'ї зареєстровані, але фактично не проживають. Якщо хтось з складу сім'ї, в нього відсутні доходи або середньомісячний дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата, і вони не сплачують єдиний соціальний внесок, вся ця категорія осіб мають двічі на рік здавати документи.
Щоб зменшити черги, чиновники вже найближчим часом планують збільшити кількість працівників, які приймали в людей заяви, а ще працюватимуть тепер і по суботах. Богдан Журавель, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Тисячі пенсіонерів протестували у Франції проти реформ президента Макрона. Люди невдоволені збільшенням податку на соціальне страхування, яким обкладатимуть виплати бюджетникам, а також за малим підвищенням пенсій, передбаченим бюджетом на наступний рік. Три чверті французьких пенсіонерів підтримали Макрона на президентських виборах торік. Утім, нині здебільшого невдоволені його політикою, а рейтинг глави держави знизився майже вдвічі. Хоча у нас і без того мізерні пенсії, уряд Макрона ще й здирає з нас соціальний податок. І це при тому, що статки багатіїв податками ніхто не обкладає. Платять за все лише робітники. Ось що розлютило людей. Приготувати обід навпомацки. Люди з вадами зору стикаються із цим щодня. Винахідник із Сінгапуру намагається полегшити їм життя. Він створює кухонне начиння, яке рятує від порізів і безладу на кухні. Як працюють такі пристрої, знає Анна Філь. Ніж із пластиковим запобіжником – один з останніх винаходів 26-річного Кевіна з Сінгапура. Нині він вивчає інноваційне інженерне проєктування у Лондоні і вже кілька років розробляє кухонне начиння для людей з вадами зору. У цього ножа досить простий дизайн. Ось тут я додав запобіжник. Коли ви щось нарізаєте, він піднімається, торкається руки і нібито повідомляє, де міститься лезо ножа. Тож користувач уникатиме порізів. За цим простим на перший погляд винаходом – години кропіткої роботи. Щоб розуміти потреби незрячих людей, Кевін на собі випробовує, як це вправлятися на кухні, коли перед очима суцільна темрява. Я багато експериментував і зрозумів, що незрячі люди часто розкидають нарізані продукти, коли пересипають їх. Тому на додачу до ножа я зробив ось такий лоток із загнутими бортиками. У нього можна зібрати все нарізане і легко пересипати в інший посуд. Розробки Кевіна дешеві і зручні у користуванні. Вони спілкуються з людиною за допомогою тактильних відчуттів і слугують своєрідними підказками під час приготування їжі. Наприклад, ложка з буйком. Її достатньо занурити у посудину, щоб визначити, скільки води в ній. Сліпі люди не знають, коли рідини уже достатньо, і зазвичай визначаються навпомацки, занурюють великий палець. Але так робити небезпечно, якщо вода, наприклад, гаряча, тому ложка з буйком допоможе людині зрозуміти, на якому рівні рідина у склянці. Винаходи юнака зацікавили сінгапурську компанію, яка збирається вивести продукт на тамтешній ринок. А Кевін у себе на батьківщині вже виграв національний етап конкурсу на престижну премію Джеймса Дайсона. Це винагорода у сфері промислового дизайну за винаходи, які вирішують буденні проблеми. І тепер боротиметься за звання переможця на міжнародному етапі. Результати конкурсу оголосять наступного місяця. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Ексклюзивний документальний фільм про Північну Корею вперше показав публіці незалежний журналіст Роман Башкала. Йому вдалося побувати в одній з найзакритіших країн світу. КНДР погрожує ворогам атомною зброєю, а її громадяни – одні з найбезправніших у світі. Романові Башкалі, відомому своїми роботами про війну на сході України та в інших гарячих точках, від Кот-д'Івуару до Афганістану, вдалося зняти унікальний матеріал лише за допомогою смартфона. Показане у фільмі реальне життя північнокорейців досі було недоступне для будь-яких іноземних журналістів. У стрічці, над якою працював 5 років, Роман Бочкала наголошує на важливості громадянських свобод для кожної людини. Ми постарались, наверное, вперше показати фільм, який знят з мобільного телефону. Взагалі, найцікавіше, наверное, те, що відснятий матеріал все-таки вывезли оттуда, что само по себе довольно сложно было сделать. И то, что мы все это собрали в единый фильм, вот, наверное, это и является уникальным. Це велике надбання мати свободи. Вот, власне, я думаю, що ця історія, вона саме про це, про те, що таке свобода і чого вона вартує. Це важливо для всього світу, це важливо для українців, це важливо для будь-яких народів. І цей фільм, я сподіваюся, його побачать і за кордоном, бо ця історія, вона не є локальною, вона цікава всьому світові, тому я хочу перекласти цей фільм англійською, щоб він вільно гуляв в мережі англійською мовою, і хай всі його дивляться. Наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.